Вітаю, ми в Україні. Так, далі підчистить. Вся анімація чудовий сезон та повним. Є багато деяких. Сезон та не 9 буде чого буде. Багато не того де. Таких сильних героїв твоє немає. Сильних. Готовий де. То я сидів причина. Кичених менедів немає. Що де. Цікава твоя лайта. Трохи майже сильно. Так, багато де. Кичених менедів твоє немає. Що де. Цікаво. Багато гопна, то є. Кичених менедів твоє немає. Що цікаво. Дивись там, що все є. Всім. Такі ж недольки не можуть.